Ну, то що ж вони зроблять, але я гадаю, що якщо навіть їх зіб'ють, то ми все одно запустимо і знімемо деяку інформацію. А якщо це буде постійно, і таких квадрокоптерів буде багато літати, це буде весело. Київ добуває, Москву розбиває, Україні волю дає. Знаєте, що мене вражає в цій революції? Люди воюють піснею. Дуже багато пісень. Добуває, Москву розбивай, Україні волю дає. А якщо тут під адміністрацію президента буде збігати на більше і більше людей, то влада Януковича дуже швидко впаде. Я приїхала із приходьте Ялти. Сюди. Я вчити. Я тут стою. Особливо це стосується тих людей, які кажуть, о, в нас так все погано жити, студент. Так от не подобається влада. А ви прийдіть і спробуйте її змінити. Своїми ніжками. Моя дочка прихрестила мене і відправила сюди. Я хочу прочитати вірші. Особливо не вистачає киян. Народ, вам здається нормальним, що приїжджають люди з різних областей і стоять за те, щоб були зміни на краще в країні, а ви ходите на роботу. Візьміть відпустку, прийдіть сюди. Не вкладена ніким, ні звідки не привезена, а наша співуча мова житиме віки. Ці революції не так часто відбуваються, раз всього на 10 років. Який терпляче, раз на 10 років можна місяць простояти тут. Скільки терпів ти цю владу бандитську? Це буде в інтернеті? Якщо ти зберігаєш... Вже йдемо, ми приймемо трансляцію. Ви можете передати привіт? Не дасте дітей нам вже вбити і ногами топтати. От бачите, у вас львів'ян багато. Давай, Україно! І зі сходу багато, і з півдня, блін, а Київ? Де Київ? І Юлю з тюрми швидше вже визволяй! Ми сильний народ! Ми козацького роду! Спільна ТВ. Вставай, Україно! За нашу свободу! Слава Україні! Зараз я хотів би надати слово своєму колезі, побратиму, народному депутату В'ячеславу Кириленку. Нас більшає. Десь стає все більше і більше. Слава Україні! Але я вам відкрию секрет. Президент ніколи цим виходом не заїжджає. Він заїжджає. І ми з відкритим виходом. Як завжди. Він ніколи ще спирати вхід не їде. Він завжди входить через чорний вхід. А чорний вхід там от прямо десь метрів через 300. І там поворот ліворуч. І там заїжджає президент саме тим чорним входом. Ну, звичайно, можна стояти перед центральним, але не пускати його на роботу або не впускати. То доцільніше стояти. Але не забуває, що є великий український народ, так? Ми за нього важливіші, ніж китайці. Спільно.TV. Ми так думали. А виявляється, китайці важливіші. Для поки що президента України. Об'єднай. Це означає, що люди добрі не чують нас поки що. Ми ж все по-чесному, по-мирному, спокійно кажемо. Казарова відставку не вміє нічого робити. Вчора абсолютно по-хамськи себе поводив у парламенті. Замість того, щоб визнати, що є проблеми в країні, що казна порожня, що люди на вулицях, що не виплачуються допомоги соціальні, що міста без грошей сидять, ви все знаєте, міста без грошей, своїх сидять, то він сказав, що все екстремісти і у нас є сила, а я думаю, що сила ця буде з народом, тому що в кожній силі є чесні, правдиві українські люди, і в внутрішніх мірськах, і в барсах, і в тиграх, і в титанах, і навіть в беркутах знайдемо кругом українців, які не піднімуть ні кийок, ні зброю проти свого народу. Не піднімуть. Правда, хлопці? По очам видно, що правда. Це означає, що молодці, правильно. Це ж наші українські хлопці. Стоять МНСники. Зараз буду рахувати кількість міліції. Три ряди. Молодці! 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 Значить, ті нелюди, які били беззахисних студентів, ті ясно будуть відповідати, нікуди не дінуться, тому що то безпреділ, якщо їхньою мовою, ну, бандитською цією, говорити. Дуже погано, коли хтось у міліції, в спецзагонах служить не Конституції. Зараз тут із того, що видно, порядка 150 бійців барс.
Ми ж свої країни здобули з таким трудом. Захисті. Тут все стоять, скільки захист. Людей, які в 91-му. А, дивимося, який захист. Стандартні шоломи. Боролися за наш прапор, за наш призм. 2004 року випуску було видно, що зношені. Наші діти, Янукович, іде на роботу. Виступає, іде у творить речі абсолютно злочинні, неприємні. Від пояса до коліна, короткі. Ох, кібро, не живете. А нам наш прапор дорогий, правда? Не броньовані штани, не броньовані куртки. Для того, щоб влада була чесна, щира і українська. У дворі. Весь двір заставлений автобусами. Дехто на дуже плотненько все стоїть. Стоять в камуфляжах, схоже, що це Беркут. Ділили ж оті кремлівські розводяги, які зараз хочуть. Альфи не видно. Альфа може бути у дворі. Ми вже 22 роки новітньої тільки незалежності. Тільки ми до себе додому в Європу, все, Путін тут, як тут, каже, та все моє, як? А Україна, а козацтво, а УПА, а Петлюра, а Грушевський, а Бандера, це за що вони боролися? Їх не було. Бачу, тут, як мінімум, раз, тільки два, вони, три, п'ять автобусів вас. Спокійно. А чого бачу, бо в Європі, типу Богдан, автобусів. Це рішення консенсусу, повага є одного народу до іншого. От митний союз. За рюкзак не тримайте. Ну, ми називаємо. За рюкзак не тримайте. Таможний союз. Ну, таможений, так, таможня. А ми вважаємо, що це не таможений, а таможний всі разом з вами. Тому що дикий стан і людей нема ніяких. Тільки одна кремлівська ця банда. Так у них там вже ж які правила. Україна входить, у нас тільки 11% голосів лишається. Ви уявляєте? А решта 89% вже поділені між Росією. Контрольний пакет там за 50 далеко, Білорусію і Казахстаном. І ото ви хочете труби туди, будь ласка. Ви хочете метал, будь ласка. Хочете що там, шоколад, цукерки, будь ласка. Тільки якщо органи рішення приймуть Митного Союзу, а органи збираються. Можете писати в соціал-стрім, я його читаю і можу коментувати деякі питання. 11% голосів. І кажуть, ну от видите, Білорусь і Казахстан не підтримали вашу позицію. Тому ми будемо захищати наші ринки. Оце вам цей Митний Союз, брехня це все, що Янукович говорить. Купить просто його хотять там мільярдними кредитами, які по кишеням їм підуть. Вони що, в економіку підуть? Вони на зарплати підуть, вони в пенсійний фонд підуть. Та вони підуть туди, господарю Межигір'я, туди, куди все йде. І там будуть розподілятися по-чесному, по поняттям. А ми ж не повинні цього допустити, правда? Ми тому вийшли, тому що ми стоїмо не за своє навіть, а за правду і права всіх українців, які поневолені зараз, упосліджені, батьки отримують копійки ті нещасні, студенти, тільки розумна голова вийшов протестувати йому палкою по голові. За що? А те, що розумна голова хоче в Європу, там, Євросоюз, перспективи, майбутнє, не отримай тобі. Хочеш і що? А не хочеш? На колені. Бачили ж ми ці кадри всі. Весь світ дивиться, весь світ. BBC, CNN, всі німці, французи, всі показують. Росія не показує тобі. Ганьба! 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 А ми стоїмо за те, щоб нас поважали. І коли підпишемо асоціацію, потім Євросоюз, то там право вето. Приходить українська делегація не з опущеними очима, а з гордопіднятими. І каже, у нас такі-такі вимоги, аграрний сектор треба захистити, виробництво таке-то захистити, нам такі-то дешеві гроші потрібні, давайте приймати рішення. І поки не буде консенсусу по тих їхніх статутах, немає спільного рішення всіх країн. Це складно, звичайно, це складний механізм, але ніхто нікого через коліно не гне, Україну в тому числі. І оцього Кремль боїться, що вийдемо ми остаточно з-під контролю. Ти знайшов Януковича, який повиляв хвостом там перед Європою, надурив всіх там, думає, що це можна як нас тут розводити, то всіх президентів, прем'єр-міністрів європейських,
Меркель цю і там і всі. Вони приїхали підписувати з ним угоду, він каже, Азаров наш прем'єр-міністр, прийняв розпорядження, нельзя. Слухайте, на що це, знущання? А ми, нас нема тут з вами. Є тільки Хазаров. Йому позвонив Янукович, сказав, а ну там дай какое-то розпорядження. То єсть, дав, і ми всі як ідіоти з вами виглядаємо. А що про нас весь світ думає? Там хто їздить, чи на роботу, чи навчатися, чи відпочивати за кордон. Мало ще їздить, але вже десь відсотків 25 українців можуть собі це дозволити, молодь особливо. То там же дивляться і так з підозрою на нас, що ж ви терпите диктатора. А тепер всі будуть до нас підходити. Поляки, німці, французи, словенці, чехи, литовці і казати, слухайте, люди добрі, що ж ви не можете навести у себе лад? Ми вже у вас із розпротертими обіймами, а ваш приїхав і сказав, ні, ми в Кремль назад, ми що, ідіоти взагалі? Та там все повідбирають, руки повідкусують. І то Янукович думає тепер, що Путін його чекає там. Ізоляція буде повна, якщо буде застосована сила. Повна. Ми ж це розуміємо ми всі. Хто буде радо приймати там Шереметьєво? Тільки Путін, ну і батька Лукашенка, якому вже 20 років в світі ніхто не подає руку. 20 років. Зато він президент. Але 20 років він не виїзний. І тільки гроші російські працюють. Забирає Москва гроші, все, нема Білорусі. Москва сказала, віддай газову трубу. Батька крутий же ж, да? Але віддав. Тому що він нічого не може зробити. Йому нема кому навіть допомогти. А проти Кремля він ніхто. Оце в таке становище хоче нас загнати Янукович. І коли всі скажуть ад'ю, містер Янукович, весь цивілізований світ, він до Путіна, а Путін скаже, ну давай рішать, Віктор Федорович. Що там у тебе? Турба там нам, газотранспортна система нам, банки всі наші. І взагалі Крим наш, ти забив? Це ж вам Хрущов подарив. А ви помітили, депутат Верховної Ради Криму, там є один негідник, звернувся офіційно до Путіна ввести до Криму війська. Так от кого треба заарештовувати за заклик до порушення територіальної цілісності України. Які війська? Це за те, що люди вважають, що треба боротися за правду і свою гідність. Там, в Криму, той же Кремль і та ж партія регіонів вже швиденько інспіровують, що давайте Крим відривати. Оце наслідки цієї політики. А хочуть відірвати вони пів України. І тому шлях один тільки, який можливий, до Євросоюзу, до цивілізованих народів, які поважають суверенітет один одного, які не гнуть голову перед чиновником, у яких влада працює для людей, а не люди пашуть для влади, шапку знімають і гнуть. І там, де поважаються права. Це під адміністрацію президента зараз на Лютеранській ми знаходимося. То тепер будь-яку довідку, 30 хвилин, 20 хвилин, будь-яка довідка. Можете зайти на Google Street View і подивитись це перехрестя. І міліцію, і чиновників, і бюрократів, і дороги. Перехрестя банкової і Лютеранської. Тому що взяв на озброєння ту давно перевірену європейську модель. Коли гроші прозорі, гроші публічні, розподіляються під контролем і йдуть в економіку. Далі ми прийшло збагато кого посадив. Ворів в законі всіх пересадив, міліцію наполовину перешерстив, а дехто каже, що їх відсотків на 70. Наплечник зніму. Не злюбила за це його банда ця, яка там правила до нього. І досить зараз тимчасово буде чорний фон, але мені треба зняти наплечник, бо заважає. Крок, який потрібен і нашій країні. За коліна одною рукою зміни. Повна зміна взагалі системи управління держави. Повна зміна системи управління економіки, соціальною сферою. Контроль людей над політикою, внутрішньою, зовнішньою. Оце наша програма, ми за це стоїмо. І це все написано в тій угоді про асоціацію з Євросоюзом. А скажіть тепер Януковичу таке потрібно? Щоб його контролювали, як він гроші витрачає. Багато сот мільярдів український бюджет гривень. Щоб як ці всі витрачають його так звані міністри, на тендері одному по мільярду тільки грабують. Це ж все пишеться в газетах, в електронних ЗМІ, телебачення показує, скільки програм, що чухаються. Та гонорар за книжку, це ж самий багатий письменник в світі, куди там, це... Габріель Гарсія Маркес, він відпочиває в порівнянні з Віктором Януковичем. О, але ми ж розуміємо з вами, що може і не писав цю книжку, га? Може не писав, да? А гонорар отримав. І так все. І так все. Гонорар, так, Беркут знаходиться глибше в території периметра адміністрації президента, саме на території. Може бути, я не бачу.
Тому наше завдання нікого не лякатися, нікого не боятися. Тому що хто піде на силовий сценарій, той буде проклятий навіки. І за так, Кривенко завівся, вже так, його не зупинити. Це треба всім знати. Ніхто не повинен на неозброєну мирну людину піднімати кийок, чи тим більше, не дай Боже, зброю. І тому я звертаюся до хлопців наших, як депутат, як українець, як громадянин. Я хоч і молодо виглядаю, мені вже 45 років. Я батько двох дітей, я кандидат наук. Я хочу, щоб ми всі жили щасливо в одній країні, а не служили 1% банди, яка захопила владу в Україні. Я думаю, що і ви цього хочете. Дивіться, я бачу там той кам'яний стовпчик. Якщо вистоїмо, воно війні. Моя мрія туди залізти і знімати з того місця, як знімав Тарас Працюк. Значить, Бог з нами. І в ту ніч, той раз, коли побили, Свято-Михайлівський монастир дав прихисток. Я був там тоді з того ранку, перелякані були хлопці, дівчата. І там ще хотів перкнути їх доби. Добре, що я там був і ще пару депутатів. Ото добивали прямо на території монастиря. Я на власні очі це бачив. І мій побратим Бригінець, який перед цим виступав, теж там був. От чого ми, розумієте, ніколи більше не повинні допустити в Україні. І тому стоїмо тут, не до кінця, як правильно Бригінець сказав, гасло змінюється, а разом до перемоги! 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 Хлопці замерзли, вже стоять, переступають із ноги на ноги. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Хто дивиться з адміністрації, поміняйте міліцію, бо хлопці стоять мерзні. Не будьте уродами. Я знаю, що вони на роботі, але подивіться на їх обличчя. Ще зубами не все китять, але їм реально холодно. Там людей підневільних, партія регіонів з того боку в Маріїнку звозять знову автобуси. Ми з вами розуміємо, людей знімають з роботи, бюджетників, як правило, або залізничників, бо їх легко перевозити по квитку залізничника безкоштовно, бюджет державний за них при цьому платить. І туди їх всіх накопичують. За наші податки партія регіонів вирішує свої питання. Ми їдемо за свої гроші, за покликом серця. А там централізовано автобусами всі вулиці забиті внизу, там Стара Новодницька. Нам не вперше, ми знаємо, наше завдання мирна агітація цих людей, таких як ми, українців, як правило, зі Сходу, українці, робітники, вчителі, залізничники, так само поневолені Януковичем, як і ми, так само із ярма хочуть випроститися. Ну ми то не поневолені з вами, і ніколи не були, і в ярмо не підемо. А вони в роздумах, як би це, чи їздити далі цю банду підтримувати, тому що вони навіть не знають, що воно за партія така. Їм прапори вручають, і вони йдуть, я з ними говорив з багатьма. Тому наше завдання – мирна з ними розмова. Якщо десь будемо разом зустрічатися, мирна розмова. Люди добрі, пояснюємо, в чому ми стоїмо. Вони так само проклинають той уряд Азаровський і того Януковича, як і всі ми. Отак, оце правда. Правда? І якщо вони там стомляться, а вони постоять там, скільки їм положено по графіку і тарифу, і підуть іти Києвом гуляти, то ми їх запрошуємо всіх куди? На Майдан! І ми там їм дамо бутерброда, дамо гарячого чаю і проведемо з ними добру українську розмову. Добру українську розмову. Розкажемо, який дефіцит бюджету, які в країні зарплати, пенсії, як побили дітей наших, яка правда в країні, які у нас суди і судді. І вони самі ж це також знають. А ми їм добре роз'яснимо. Правда? Бо ми українці у себе вдома на своїй землі. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! А тепер тут наші люди підходять ще. Мужня депутатка із Сумщини. Охтирка! Охтирка з нами!